сказали, что будет бомбоубежище, но его не было. Поэтому... Кто сказал, что будет бомбоубежище? Украинские военные. Азовцев я краем глаза увидел, как они на боковой вход зашли, что-то несли в руках. Кто и зачем взорвал драмтеатр? Это теракт, чтобы потом обвинить Россию. Были и минометные обстрелы, но основные два взрыва в двух частях прогремели изнутри. Очевидно, побачили шматок із репортажу з пропагандистського телеканалу «Росія-1», який відзняли у другу річницю трагедії у Маріупольському драмтеатрі, на який, нагадаю, росіяни у березні 2022-го скинули дві авіабомби. І у будівлі переховувалися тоді до тисячі людей, українців. А росіяни ж продовжують поширювати дезінформацію про те, що вибухи пролунали всередині драмтеатру, і, власне, це пояснюють в таких от сюжетах і звинувачують українців в теракті. Що зараз відбувається на місці руїн символа міста окупованого, ми поговоримо із радником міського голови тимчасово окупованого Маріуполя Петром Андрющенком. Кажу вам доброго дня і слава Україні, пане Петре. Героям слава, вітаю вас. Вітаю вас також і радий дуже бачити. У цьому самому репортажі от від «Росія-1» звітували про активну відбудову драмтеатру. І наприкінці квітня обіцяють побудувати сцену, а вже на початку наступного року планують провести перші вистави. Принаймні так обіцяють. І при цьому бригади, які працюють на будівництві, вони приїхали з Санкт-Петербурга, стверджують, що от вибухи були всередині драмтеатра в березні 2022-го. Що насправді зараз відбувається на місці зруйнованого театру, пане Петре? Ну, чи вони дійсно будують? Дійсно будують. Дійсно вони будують, тому що всі попередні півтора роки після окупації вони займалися тим, що дорозбирали його до фактично ту частину, яка підпала під бомбардування, там нічого не залишилось. Тому що те, що не зробили російські бомби, зробили російські будівельники. Там повністю спочатку все було демонтовано, розібрані руїни. Після того було засипано хлоркою на декілька тижнів для того, щоб зник цей запах трупний. Потім вони залили бетоном, а зараз вони будують. Те, що вони розповідають про строки, ну це смішно. І завтра ми оприлюднимо документи, які знову ми добили через наш спротив, які кажуть прямо, це протокол наради при прем'єр-міністрі так званої ДНР, росіянини, на якому оці саме санкт-петербуржці кажуть, що в кращому випадку вони до кінця цього року добудують просто ззовні стіни. Тобто взагалі там про монтаж сцени цього року або якісь виступи не йдеться. Ну і з огляду на те, як і що роблять росіяни, в принципі, ну тут оптимізму і в них би не мало бути. Але на цьому можна сказати, що якщо вони це дороблять, то в принципі всі фізичні докази вони вже зруйновані, а так остаточно пропадуть. Да? Я не беру зараз моральну складову, а суто от доказову базу, яка доводить, що було бомбардування і яку можна довести от саме вивченням руїн, руйнувань і так далі. Ну її дійсно росіяни знищили. І фактично це перша і майже єдина така комплексна знищена по доказах будинок, будівля в Маріуполі, тому що вона, ну це дійсно символічно, мені здається, на весь світ вона стала після цього нелюдського бомбардування. З іншого боку, ми дивимося, що роблять росіяни в публічній площині. Вони взагалі намагаються забути за цю дату бомбардування драматичного театру. Оцей сюжет, який був зняв нашими місцевими оцими мамкіними пропагандами і просто під брендом Першого каналу. Це майже єдина згадка в Маріуполі про цю страшну трагедію з точки зору російського публічного простору. І ми бачимо, що вони намагаються просто затерти, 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 тому що ця недолуга версія щодо якихось підривів всередині, щодо якихось азовців. Ще рік тому, до речі, вони казали, що там в драмтеатрі був штаб Азов. Ну, тобто така версія була. Зараз, бачите, навіть взагалі про штаб не згадується, про Азов вже не згадується з того контексту, який спочатку існував. Ну, тобто вони просто намагаються забути. Я не здивуюсь, що колись в інформаційному просторі Росії з'явилася би, якщо б ми не переможемо, да, те, що це українські літаки бомбардували драматичний театр саме через те, що російською було написано надпис «Діти» перед драматичним театром. Ну, тобто все рухається от в цей бік. Це не нова, до речі, історія щодо Маріуполя. Саме так при деокупації Маріуполя під час Другої світової війни місто зруйнували фактично російська авіація, ну, радянська
авіація перед штурмом, а потім все це там десятиріччями нам розповідало, що це зробили німці, і лише от за часів незалежності з нашими істориками ми підняли документи, підняли всю правду, і воно трохи не так, як нам розповідала раніше. От Росія рухається саме тим самим шляхом, нічого нового не вигадуючи. Пане Петре, ви розповідаєте, що російська пропаганда, росіяни і намагаються затерти пам'ять про бомбардування драмтеатру в березні 2022 року. А скажіть, будь ласка, чи от в річницю напередодні 16-го числа хтось із людей виходив на вулиці, щоб вшанувати жертви цього бомбардування? В Маріуполі маєте на увазі? Нікого. Нікого. Ну, це, по-перше, це небезпечно. Наші люди, з ким ми спілкуємось, всі згадують. По-друге, в принципі, страшна річ, але люди в Маріуполі намагаються про це все забути. Знаєте, от в чому різниця? Люди, які виїхали наші, хто в евакуації, хто в Україні в евакуації, ну, ми намагались надавати психологічну допомогу. Я знаю, ну, це мова про тисячі людей, які пройшли через руки психологів для того, щоб владнати оцей психологічний стан, який після цього пекла, в якому люди опинились, і не один раз, до речі, це відбувається, це так само відбувається і зараз. А в, ну, на Москві, ну, які там психологи, психологічний стан, там, в принципі, на всіх. Ну, тому люди просто намагаються в доступний їм спосіб уникати цих спогадів. І, в принципі, це місце драматичного театру, там скверу цього драматичного театру, центри, які є. Ну, в принципі, люди намагаються уникати. Знаєте, оця, ну, погана аура після такого масового вбивства наших маріупольців, вона в повітрі. І проукраїнські, принаймні, люди, ну, намагаються якось триматися осторонь. У ці дні, до речі, на Росії відбуваються так звані президентські вибори, переобрання Владимира Путіна на черговий термін. І в Маріуполі, начебто, вони пройшли тижнем раніше, з 10 березня. І скажіть, будь ласка, пане Петре, що відбувалося на дільницях? Бо відомо, що місця для голосування намагалися чомусь засекретити. І чи посилювали охорону в місті? О, це шоу, да, в два етапи у нас якось пройшло, в принципі, як по всіх окупованих територіях. З 10 березня стартував загон виборців виборчими загонами з автоматниками. Ми вже, ну, це на нові картинки, насправді, всі вибори так в Маріуполі, те, що вони називають виборами, проходять при росіянах. Але вишталися вулицями, кого спіймали, той і проголосував, як то кажуть. Причому, що саме смішно в цій ситуації, це просто на рівні анекдоту, але це правда. Ну, в принципі, це не можна назвати виборами, як процеси, чому? Да? Це дуже важливі речі. Ну, наприклад, не існує списку виборців. Тому, коли росіяни щодня брешуть, ну, розповідають про якусь явку, особливо в Донецькій області, в окупованій частині, ну, це відверта брехня, тому що немає від чого відштовхуватись, щоб порахувати, скільки людей мало проголосувати, а скільки з них проголосувало. Тобто, списку виборців немає. Далі ситуація наступна. Там ти можеш проголосувати за будь-яким документом. Тобто мається на увазі паспорт України, паспорт Росії або паспорт так званої ДНР. В порядку експерименту ми в четвер, здається, або в середу, не буду, ну, під час, принаймні, всіх цих історій, попросили наших людей в Маріуполі зробити експеримент, скільки разів вони зможуть проголосувати. От одна людина. У нас одна людина проголосувала 15 разів принципово. 15 разів одна людина спіймала 8 оцих патрулів. Фактично, по 7 патрулях дали проголосувати по 2 паспортам. Тобто вона спочатку заповнила бюлетень за українським паспортом, потім за російським паспортом. І лише один патруль оцій виборчий сказав, ні, так не можна, давайте якісь обрати за яким одним паспортом. Можна проголосувати. Ну, отака історія. Тобто назвати це навіть чимось схожим на виборчий процес, ну, язик не можна цього робити. А з п'ятниці стартували, відкрились виборчі дільниці. І тут, знову ж таки, цікава історія. Виборчі дільниці, їх адреси, по-перше, недоступні. По-друге, вони, навіть ті люди, які знали, де вони ходили голосувати в вересні на цих незаконних виборах місцеві органи самоврядування, пішли на свої дільниці, їм сказали, то не ваша дільниця, шукайте де-інде. Але вдали проголосувати і там, де вони прийшли, а деякі проголосували туди, куди поїхали. А деякі люди досі не знають, ну, тобто списку дільниць немає, тому що вони бояться, що будуть якісь, як вони кажуть, теракти, при тому, що, ну, і Збройні Сили, і спецслужби наші, і наші партизани заявили, що в місті Маріуполі не буде ніяких, ну, акцій прямої дії, спрямо під час роботи виборчих дільниць,
тому що можуть постраждати цивільні люди, які в цьому не винні. Ну, при тому росіяни все одно засекретили ці дільниці. Ми думаємо, що насправді причина геть в іншому. Причина в тому, що по більшості дільниць незадовго було їх обстеження з точки зору безпеки, і є висновок, що вони всі пожежонебезпечні. Нема там сигналізації, не обладнані необхідними там вогнегасниками і таке інше. І тому вирішили просто, якщо щось трапиться, якась пожежа, ну, знову ж таки, скажуть, що це український палілі і збирательний участок. Це ж в них не заржавіє. Тому списку немає. Щодо посилення режиму, то нагнали вже майже як місяць, вони дійсно додатковий підрозділ Росгвардії, ФСБшники, патрулі, автомобільні, гаїшників катаються по місту. Вони десь тиждень активно працювали, шукали партизан, намагалися їх спіймати, потім зрозуміли, що вони нікого там не спіймають. А в принципі українці всі і так партизани, просто зайнялись насправді глобально хабарництвом. Єдине, що погане, що все ж таки, от ми побачили за цей період аж два постановочного арешта. Від ФСБшників знятого таке шоу. Один там людину 19 років арештували за доносом, за те, що він там не в тверезому стані щось наговорив на відео, його за постах, от його заарештували за доносом, повторюсь. А ще один, нарешті, якась дівчинка, ну це взагалі якась незрозумілість, це відверте голівудське кіно таке зняла російська пропаганда. Тому сподіваємося, що от сьогодні останній день, і в принципі вже виборчі дільниці теоретично закриті мають бути, о другій за Києвом вони мали закритися. Тому що з понеділка вся ця сволота поїде з місця, і нашим людям стане трохи легше дихати. Щодо от цього переобрання Владимира Путіна, точніше, щодо його персони. Читаючи свою передвиборну програму, нагадаю, перед федеральним собранням, він пообіцяв кожному спеціалісту, який переїде на постійне місце проживання на окуповані території, тимчасово окуповані території, зауважимо, по 2 мільйони рублів кожному, і це буде одноразова виплата. І це орієнтовно більше 10 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, пане Петре, чи помітна посилена міграція із заселенням саме росіянами міста? Потрохи рухається, але ну от у нас відчуття, що ми стоїмо саме на порозі, да, коли ми побачимо їх ну за дахіба. А потрохи вони є, потрохи переїжджають. Ми навіть вихватуємо іноді. От сьогодні я постив окремо людина, яка приїхала з Челябінська в Маріуполь ще влітку минулого року. Ну тобто, в мене, наприклад, в голові це не вкладається. Або може я просто ну насправді не уявляю, що таке Росія, щоб переїхати з якогось мирного міста. Переїхати в зруйнований Маріуполь і казати, та ну все гаразд, ну не гірше, ніж в Челябінську. Ну, це дивно. Азари потрохи їдуть. Те, що ми бачимо, що стає трохи менше мігрантів, ну, маю на увазі азійської зовнішності або кавказької зовнішності, і більше стає все ж таки потрохи європейських оцих русських. Але ну ще не глобально. Думаємо, що ось-ось, тому що знову ж таки, от нещодавно була нарада чергова там засекречена в Донецьку, і Маріуполь звинуватили, що дуже погано вони працюють щодо швидкості виявлення безхазяйних квартир і постановці їх на облік як власності Російської Федерації. Власне, що на сьогоднішній день виявили дійсно щось замало, всього 1400 квартир. Мабуть, що інші наші квартири просто попереписували на себе. А на облік поставили всього 180 квартир, і от росіянам видали там приблизно 100 ордерів вже на наші квартири. Тобто ці дані є, вони закриті, ну, невеликі секрети, як їх можна здобути. Тому, ну ж таки, ми це все покажемо. Але коли вони закінчать процес, мають закінчити процес оцього інвентаризації і роздачі квартир росіянам. Знову ж таки, Донецьк чекає, Пушилін чекає, коли стартануть іпотечна програма на вторинний ринок. Ну, тому там комплекс проблем ще не довирішених, скажімо, технічних. І тому воно якось от на старті стоїть. Але ну поїдуть, потрохи вони сочаться. Я думаю, що насправді до кінця весни ми побачимо значний приток русських. І ну, це вигідно. Ну, уявіть собі, да, просто
просто забігаючи вперед, розуміючи, що має бути питання, чому, ну, ви приїжджаєте на, в місто, яке наче будується, яке знаходиться в достатньо лояльному кліматі, яке знаходиться на морі, а вам розповідають навіть таку дурню, що зараз ми розширимо річки і медузи, які, ну, просто навала якась останніми роками, зникнуть, тому що солоність моря впаде, це, ну, абсолютно маячня. І такої маячні вам розповідають дохіба. А головне, вам дають безкоштовно, по суті, якщо ви спеціаліст, безкоштовно дають квартиру якогось маріупольця в евакуації, ще дають гроші на те, щоб її відремонтувати, щось там купити, умовно кажучи, в ту квартиру. Ну, чому ні? Да? Ну, Челябинськ, умовно кажучи, це де? Це якась дупа світу. І, ну, можна їхати, якийсь Воронеж, я не знаю. А якщо подивитися, наприклад, на Білгородщину зараз, що там відбувається на цій БНРі, ну, Маріуполь так набагато спокійніше щодо бойових дій, насправді. І така навіть логіка спрацьовує у росіян, як не дивно. А є точні приклади, що хтось із БНРі переїхав на територію Маріуполя? А думаю, ще ні, але щось мені підказує, що якщо там російські добровольчі батальйони будуть більш успішними, то ми можемо побачити таке. Ну, тобто всі ці переселення російські, да, треба розуміти, це, ну, якась дичина насправді, вони борються, регіони, за прийняття переселенців в якому світі. Це фінансування з федерального бюджету. Тому Пушилін там кисьмій ляже, аби люди переїхали в Маріуполь, аби йому відкрився додатковий канал наповнення власного гаманця. І він не один там. Не забуваємо Марата Хуснулліна, цього віце-прем'єра, який за відбудову відповідає, ну і так далі. Так далі. Там забагато комерційних інтересів топ-чиновників з Росії для того, щоб дійсно влаштувати таку історію і якусь там Курськ, Белгород спрямувати, от переселятися саме в Маріуполь, перечекати, аніж тягнути кудись там непонятно всередину України. Чому ні? Ну, це цілком дійсно без там перебільшень і без жартів, цілком вкладається в російську логіку. І знову ж таки, вони що розповідають? Маріуполь, глибокий тил, тут все, війни не буде, Росія тут навсегда. І воно виглядає, якщо подивитись на Белгород, ну, принаймні, сирени в Маріуполі точно не звучать. І от зараз продемонструю відео. Одна із мешканок Маріуполя, невідоме ім'я, прізвище, вона записала це відео о 7 вечора. Здається, що записано воно напередодні. І помітно, що на вулицях міста в центральній частині немає людей. Взагалі просто порожньо. От зараз спробуємо вивести. Постепенно к драму. Ні, ну в натурі це пісець. Я шалею. Марик, народ, возвращайтесь, но в натуре. Я, конечно, от этого кайфую, сейчас иду. От того, что здесь пусто. Блин, реально дико, дико. Даже в центре, блин, даже в центре пустота. Оце, от, власне, відео, як помітно по вотермарці із вашого телеграм-каналу, пане Петре. От цікаво, звітує російська пропаганда про те, що на даний момент кількість населення в окупованому місті сягає 280 тисяч маріупольців. Вони так їх називають, це по перевезенні начебто люди. А яка от справжня кількість населення на даний момент у місті? Судячи з цього відео, ось приблизно така насправді. Тобто це самісінький центр. Вона йде центром від драматичного театру, до речі, до Площі Свободи, і там пусто. І це не перше відео від неї, ми постимо. Я спеціально не називаю, хто це. Це, в принципі, з публічної площини. Просто треба знати, за ким спостерігати. Да? Тому що це ж чесне, це не заказне, це там не спротив наш якийсь сняв. Насправді людей в місті маріупольців саме 80 тисяч, не більше. І тенденція на зменшення, вона нікуди не поділася. Ну і знову, і росіяни, коли розповідають про якісь 280 тисяч, я от хочете, можу вам з майбутнього розповісти, що буде, ну, якщо ще немає, то точно буде сьогодні, або то точно буде завтра. Чомусь російська пропаганда, знаєте, що ці в них боротьба з фейками і все таке інше, хто бореться, наче з фейками, в них дуже тригерить, коли ми кажемо, що в Маріуполі немає людей. Це, мабуть, що якісь окремі завдання тригерів для них стоять. Знову будуть розповідати, чому я вказую час, в який це відео знято. Тому що вони кажуть, ну, це українські канали, вони що не знають, люди ночі спять, тому ні світа в окна. Ну, тобто о 7-й вечора воно має палати. Все це місто, якби, да, в центрі, якщо люди вдома, хоч куди вийде на вулицю, воно стемніло, і ми бачимо це. А в Маріуполі ні, в Маріуполі нікого немає, тому що немає людей. І це тисячі людей, і їх, ну, ці 280 тисяч, про які вони намагаються системно розповідати, їх, ну, банально нема де розповідати.
розмістити. Нема ані багатоповерхівок, немає приватного житла в такої кількості для того, щоб така кількість людей розмістилась. Але вони вперто стоять на цій цифрі, що 280 тисяч маріупольців повернулося, ви всі повертайтесь. А потім маріупольці виходять на вулицю, знімають такі відео, а росіяни зараз, я впевнений, сидять і думають, а що тепер треба робити, що знову розповідати, що о 7-й ранку, куди поділися всі люди. Я думаю, що якась буде версія, що всі на виборчих дільницях, тому нема на кого вдома. Чому ні? Ну, можуть брати користуватись, до речі. Тому людей нема. І це ж треба зрозуміти, що це 80 тисяч наших, і вже майже стільки, умовно кажучи, ще росіян разом з військовими. Ну, найвійськові там 10-15 тисяч мешкають на території комбінату Ілліча, не в самому місті. Ну, пусть це буде ще там 60 тисяч цивільного населення, яке має жити. Тобто, загалом от 140 тисяч цивільних має жити по місту. І це майже на межі тих готових і придатних для проживання на сьогоднішній день багатоповерхівок, які є, тому що з приватним сектором забудова там взагалі все погано. Тобто там маріупольці живуть і живуть, а там, де вціліло, а там, де не вціліло, там просто неможливо жити, і росіяни ніяк не допомагають і нічого не роблять в приватному секторі забудови, тому там отам справжня руїна, така як була там півтора роки назад. А як же обіцянки попередні про те, що будуть зводити спеціальне житло для переселених, вимушено переселених росіян на території Маріуполя? Знаєте, є таке російське прислів'я: обіцяють жениться, не значить жениться. Оце цілком точно відповідає, тому що ну самі маріупольці вже постять мемчики з цього радянського мультика про сеньора Помідора. Там, де людині, хто пам'ятає, побудували будку, сказали, що це будинок, який треба забрати. Да? Оце ну, маріупольська історія насправді. Тобто, що нічого не відбудовується. Не відбудовується приватний сектор. Щодо поверхівок, відбудовується лише те, що або знаходиться на центральних вулицях, для того, щоб пилбочі пустити. Зокрема, вони як? Пофарбували фасади, все, зайшли всередину будинку, познімали всю там штукатурку, поли, ну, тобто до нульового рівня. А тепер вони все це житло в такому стані, воно переходить в стан безхазяйного, тобто державної власності Російської Федерації, і буде видаватися росіянам для заселення. Тобто, ну, такий собі кругообіг грошей в природі російських, і цього не вистачає, навіть цього не вистачає. І швидкість не та, і людей нема, і кількість нема. Ну, тобто, от весь центральний проспект, він майже пустий навіть. Там є такі мікрорайони з багатоповерхівками, достатньо великі, навіть не хрущовками, такі великі, 12-поверхівки, 9-поверхівки, ну, вони стоять пусті майже. Про центр міста від драмтеатру, я туди далі в історичну частину взагалі промовчу, там нічого нема. Ще, ну, то можу назвати плями. Кожна пляма, яку можна назвати на місці, якої, ну, перестала існувати, або в стані там ремонту руїни знаходиться, це одразу можна казати. Отут мешкало 20 тисяч людей, тут мешкало 30 тисяч людей. І воно, ну, його або фізично немає, або воно не, ну, не живе, непридатне навіть для житла. Тому оці всі історії про кількість людей, ну, це абсолютно маячня. Хоча, ну, ми розуміємо, чому росіяни мають розповідати 280-250 тисяч. Тому що треба гроші. Вони ж фінансування отримують саме під кількість людей, які наче є в Маріуполі. Тобто, ну, їх, за їх мірками, це так, 280 тисяч маріупольців повернулось в місто, плюс десь 100 тисяч росіян, он вже майже півмільйона, да, на 150 тисяч. Ну, тобто, це питання в грошах, а потім це наганяється виборчими, навіть бюлетені їм привозять з розрахунку на 280 тисяч, як це було в вересні в місцеві органи, коли вони обирались. Звідки можна, да, 15 разів проголосувати? Тому що бюлетені в стійкі, ніхто їх не обліковує. Можна їм, я не знаю, хоч що, замість обоїв квартири обклеювати. І для того і тримаються цифри. Але з іншого боку, дуже легко стає зрозумілим, ну, яка мета на заселення, яка норм, ну, який розрахунок у росіян є. Знову ж таки, не дарма вони кажуть, це 280 тисяч. Тобто в їх планах дійсно таке є, там 280-300-350 тисяч. Ну, це кінцева мета Маріуполя, відбудову, умовно кажучи, Маріуполя за період росіян за умови продовження окупації. І до цього вони, власне, і намагаються йти шаленими темпами.
От напередодні 16 березня, нагадаю, у себе в телеграм-каналі ви також запустили відео із рухом колони вантажівок, і їхали вони через центр міста, начебто в напрямку Бердянська. І в них було нанесене досі невідоме маркування позначки із двома прямокутниками. Скажіть, будь ласка, пане Петре, чи вже відомі деталі, що означає ось саме це маркування? На жаль, ще ні. Знаємо, тільки спілкувалися ми з нашими партнерами по Бердянську. Проїхали Бердянськ, їх немає. Вони не базуються на території Розівського району, Бердянського району, ну і Маріупольського району. Тобто, скоріш за все, вони поїхали в Приморський. Десь в Приморську нам треба їх далі шукати. Це Приморський район, Такмак, можливо, біля, ну, в напрямку Ріхова, там, де бойові дії, Васильівка, можливо, Мелітополь, тобто кудись туди. Але, ну, що важливо, коли з'являються оці позначки, причому, на жаль, саму позначку не вдалося зафільмувати або сфотографувати. Але ситуація там така, що це основна позначка. Тобто дуже багато з'являється додаткових позначок, ну, наприклад, усі там зетки або ветки, да, до яких ми всі звикли, на дверях, на капотах, а десь там збоку маленька якась додаткова позначка, яка вже визначає там підрозділ або напрям базування, або напрям фронту, на яким знаходиться. А це прямо окрема велика позначка, це означає, що це новий підрозділ. Попередня позначка, яку ми зафіксували в Маріуполі, це був трикутник. В трикутнику теж ми якось з вами розмовляли про це, а потім Руха теж майже через місяць встановив, що ця позначка – це позначка бойових підрозділів ФСБ Росії, які базуються в Криму через Крим, і з Криму перекидаються через Маріуполь на Азов, там північ Донецької області, от ми їх відслідкували. Тому дійсно, для розуміння, звідки ці підрозділи, що це за підрозділ, зазвичай це дуже великий час триває. Ну чому? Тому що, як от з трикутниками, зараз те, що ми бачимо з прямокутниками, ці підрозділи, які не формуються, не тренуються, не докомплектуються на територіях окупованих з 22-го року. Це означає, або територія окупована з 14-го року, як Крим, наприклад, або це територія Російської Федерації. Ну, зрозуміло, що нам там важче фіксувати, що там насправді відбувається, але я думаю, що, ну, на все питання часу. І не було такого, щоб ми позначили позначку в якомусь там притуманному періоді, не зрозуміли, що воно означає. Рано чи пізно вони десь вспливають. Ну, а дивлячись на карту активізації бойових дій, ну, знову ж таки, да, я думаю, що перше місце, де ми їх можемо побачити, це або Херсонська область, або Роботіна наша. Вон десь в тому боці треба шукати активніше, чим ми, власне, займаємося. І, власне, щодо Бердянська, події, які трапилися у вівторок в тимчасово окупованому місті. Нагадаю, що вранці пролунали вибухи в районі тамтешнього аеропорту, а згодом була зафіксована, зафільмована, зафотографована світлина зі стовпом диму зі сторони в'їзду з боку Маріуполя. Ось як все це виглядало. Пане Петре, цікавить, що трапилося і що знаходилося в районі, чи знаходиться досі аеропорту? Чи це жива сила противника, чи скупчення ворожої техніки, чи усе разом, можливо? Все разом. І так, ще склад БК. Оце вибухнув, це склад БК. Влучили туди. По живій силі не знаємо досі. Тобто в Бердянськ, Маріуполь і навколишні шпиталі нікого не привезли, але не могли не привезти з урахуванням, тому що це дуже здалеку знято. І аеропорт, він так на віддаленні знаходиться. Тобто там гахнуло «будь здоров». І мали бути і поранені, і загиблі. Якщо їх немає, це означає, що, ну, скоріш за все, когось запакували і в пакетах повезли додому. Тому, на жаль, це ми не знаємо. А то, що складу БК точно немає, це точно немає. Це наші очі підтверджують з місця. І така точкова, непогана бавовна, тому що ні лунала, ні ППО, нічого. Щось таке наша кара небесна дуже непогано завітала, що і дуже влучно саме головне в цьому випадку. Тому Бердянськ радіє, ми в Маріуполі очікуємо свою чергу. Знаєте, в нас вже свічки ходять і ставлять за цю стату бавовну. Ну, якось не дочекаємось. Ну, будемо сподіватися, що скоро ми щось почуємо із наших країн. А от окупований Бердянськ під чим зараз контролем знаходиться? Ну, бо відомо, що розподілився вплив в Маріуполі між кадирівцями, розгвардійцями і російськими військовими. І ще є інші угрупування. Що в Бердянську, якщо ви, перепрошую, знаєте?
А там в Бердянську нічого особливого. Там якось помірилися ФСБ і ГРУ Російської Федерації. Там, ну, там питання в тому, що глобально нічого, чогось вони поки що глобально не мародерять звідти. Сільське господарство контролюють ФСБшники, це зерно, але не ті ФСБшники, які з Донецької області, тому через порт вони його не возять, а тягають автівками. Ну, тому так. В принципі, тут же ж питання в чому? Чому битва була за Маріуполь така велика? Тому що великі гроші і вливаються, і вкрасти можна. З Бердянськом, на щастя, Бердянську історія трохи не така, тому і місцеві там колаборанти інакші ставляться. Ну, знову ж таки, давайте не будемо забувати. Бердянськ окупувало взагалі без боїв, просто зайшли і зайняли. Це, ну, впливає на багато речей, насправді. І на місцевих мешканців, і на тих, хто на колаборацію пішов. От. А з точки зору занепада певної економіки, ну, з Бердянськи не все гаразд було і до того, на жаль. І ми спілкувались до початку повномасштабного вторгнення з бердянськими, з бердянцями і намагалися розбудувати. Разом були великі плани будівництва туристичного такого хабу великого на Приазовщині між Маріуполем і Бердянськом разом. Тому трохи знаємо, що там відбувалось з економічної точки зору. Туризм все ж таки там був основою. А це означає, з іншого боку, що там нема що взяти. Глобальний порт там плюс-мінус діючий, але він не глибокий. І хоча росіянами використовується для невеликих судів, для військових цілей, систематично вони щось туди завозять, воно там систематично вибухає, вони потім ставляться на паузу, потім знову використовують. Ну, тому в порту, знову ж таки, вкрасти нема що, да, він для військових цілей ними використовується. Тому там нема що розподіляти до такого ступеню, щоб влаштовувати якісь там між собою бійки, стрілянину чи ще щось. Тому, на жаль, знову Маріуполь у нас, як знаєте, в принципі, за всю цю історію війни Маріуполь займає якесь окреме місто, дуже символічне місце в цій війні, і хороше, і погане. Тому там і горе, і щастя, да, там одно майже єдине місто, яке було деокуповане з 2014 року, пройшло окупацію і деокупацію на Донеччині. Тому, ну, така історія. Будемо дивитися, що там із Бердянськом. Єдине, що да, ми підтримуємо зв'язки з Бердянським рухом опору, тому що, ну, ми поруч, нам легше так один з одним, і вони відслідковують далі те, що їде через Маріуполь, або передають нам те, що рухається в наш бік, якусь інформацію. Тому нормально. Якщо так воно масштабується з часом, я сподіваюся, на всій окупованій території, то у нас буде набагато більше інформації звідти. От ви згадали слово сполучення «туристичний хаб», описуючи Бердянськ. Скажіть, будь ласка, чи росіяни не намагаються, власне, з Маріуполя зробити якусь туристичну мекку з свіжо окупованих територій? Чи продають якісь путівки на літо на узбережжі Азовського моря, чи ні? Ну, хіба що військовим. Поки що всі їх плани. Всі туристи в нас чомусь в російському камуфляжі здебільше там. І то з гарматами, і то з автоматами. Оцього там добра в нас, такого туризму вистачає. А в іншому, ну, вони дійсно розмовляють про туризм. А вони хочуть підняти, розповідають, що в Маріуполі навантаження 1,4 на готельний бізнес, а, наприклад, в Ростові-на-Дону там за 5 виходить. Якісь там дивні у них свої індикативи вони доводять. І є таке завдання будувати готелі. Я не знаю, що там будувати. Наші готелі в руїні стоять. В принципі, ті, які були до повномасштабного вторгнення. Але новий готель вони один побудували і фактично його запустили. Там живуть люди. Там жили, до речі, члени комісії, які за штабу Путіна організовували ці вибори на території Маріуполя. Це там саме їх трохи нагодували не свіжим, скажімо так. Да, 6 із них пішло до Кобзона там допомагати виборам десь там 3 тижні тому або 4 тижні тому. Ну, от, і після того, ну, потрохи вони його використовують для там топ-разоти, коли вона приїжджає, намагаються запустити. Ну, розмови йдуть. Ну, знову ж таки, да, слухати росіян, навіть офіційних, навіть на офіційних нарадах, про те, що вони кажуть, про їх плани, а потім дивитися, як воно відбувається, це, знаєте, як повертатися, що за Засталію. За Засталію вже що
тільки не було, обіцяно, анонсовано 30 разів, да? Кожен раз вони щось нове анонсують. То з туристичною галузі така сама історія. Обіцяють, що буде великий туристичний хаб, знову ж таки, від Маріуполя до Бердянська, обіцяють, що вони будуть боротися за екологію Азовського моря, будуть знижати його солоність до того рівня, як було, а насправді нічого не відбувається. Ну, тобто Росія як Росія, вона ж як не збреше на великі плани. Ну, от мені точно все це нагадує, знаєте, заставши Радянський Союз, от те саме. От в обіцянках, великі обіцянки великого комунізму, який так ніколи і не настав. Да? От приблизно та сама історія з Маріуполем. І до ще одного проекту, як відомо, намагаються росіяни прокласти залізничні сполучення і не лише автотрасу, також з'єднавши Маріуполь, Волноваху і Донецьк з території Російської Федерації. І відомо, що прокладають залізничне сполучення міст через річку Кальміус. Які їхні успіхи, зважаючи на те, що, якщо я не помиляюся, не зраджую пам'яті, двічі прилітало у це самоспорудження, а от після зимового періоду росіяни відновили свою будівельну активність на цьому напрямку. І побудували, і будують ще один міст. Тобто, ще один. Взагалі вже про два моста. Один через Кальміус, один через фактично ще один міст, як споруда їм там потрібна, для щоб балку обійти. І будують. І після того, да, і двічі прилетіли, наприкінці січня і на початку лютого, було два прильоти там, в одне те саме місто, в саме головний великий міст, який вони будують. І ми після того трохи розслабились, думали все. Але ні. І будують досить активно, і нагнали купу техніки, нагнали купу робочої сили, і, в принципі, на жаль, якщо так воно і буде продовжуватися, як зараз, і без нанесення ударів з нашого боку, буду відверто казати, то приблизно в травні ми вже побачимо повноцінне сполучення з Росією. І оця новина, вона дуже погана. Ну, тобто, прямо дуже погана. І я сподіваюся, що до того не дійде. Не хочу нікого залякувати, але скоротити росіянам логістику військову майже на 300 кілометрів, ну, це точно не добра історія для сил оборони, враховуючи до їх там точки інтересу і точки, де точаться бойові дії. Да, це і Вугледар з Мар'їнським, Курахівським напрямом, це і напрям Пологів сюди буде потрапляти, і накопичення Волноваха може бути Маріуполь використовуватися. Це означає, що порт можна починати використовувати геть іншу складову. Ну, тобто, в цілому, якщо вони зможуть це зробити, це дійсно глобальне логістичне рішення. Ясно, що з військової точки зору, навряд чи вони будуть доганяти состави якісь з людьми туди-сюди. Тому поки що ми спостерігаємося. Ну, нагадаю, що цей залізничне сполучення через Маріуполь, Волноваху, Донецьк і з території Російської Федерації називають альтернативою Кримському мосту. І от можуть, як ви, ще раз продублюю ваші слова, можуть скоротити логістичне коліно на 300 кілометрів зменшити. І це точно буде впливати на те, що відбувається на полі бою. Дякуємо вам, пане Петре, що знайшли час та можливість неділю описати те, що відбувається в інфополі, а також ситуацію в тимчасово окупованому Маріуполі та Донецькій області. Вдячний вам. Це був радник міського голови тимчасово окупованого Маріуполя Петро Андрющенко. І з вами також був Юра Гаврищак. Побачимося в ефірі 24-го каналу.